Це наукова місія на рівні з місіями Аполлон, Space Shuttle, Міжнародною космічною станцією та Хаблом. Впродовж майже двох десятиріч тисячі людей в усьому світі докладають максимум зусиль, присвячуючи всю свою кар'єру будівництву телескопа Джеймс Веб. І все зводиться до того, як тільки ми запустимо цей космічний телескоп, другого шансу не буде. Наразі виявлено 300 поодиноких несправностей. Але на орбіті все повинно працювати ідеально. Коли Джеймс Веб буде за мільйон кілометрів від Землі, не можна просто відправити когось, щоб усунути непорозуміння. Ми ніколи не запускали у космос такий великий телескоп. Ми хочемо побачити далекі куточки Всесвіту, які люди ніколи раніше не бачили. Ми зможемо озирнутися майже на 14 мільярдів років і побачити перші галактики, що утворилися після Великого вибуху. Ми хочемо шукати базові ознаки життя в атмосфері інших планет, які обертаються навколо далеких зірок. Щоб розгорнути цю книгу історії Всесвіту, ми повинні спочатку розгорнути унікальний телескоп. Це найбільше головне дзеркало, найбільший протисонцевий екран і найпотужніший космічний телескоп, коли-небудь створений. І все ж цей великий телескоп повинен вміститися всередині оптичника ракети діаметром 5,4 метра. Наразі це найбільший доступний розмір оптичника на будь-якій ракеті. Аріани 5, надана Європейським космічним агентством, є однією з найпотужніших ракет у світі. Щоб розмістити телескоп всередині оптичника, ми зробили його розкладним, як оригамі. І це підвело нас до найскладнішої частини цієї місії – розгортання у космосі. Подумайте про те, що ми робимо. Ми беремо цей надзвичайно делікатний, точний, найсучасніший науковий інструмент, вміщуємо у ракету і запускаємо. Протягом наступних 8 хвилин потужність ракети несе телескоп Веба у космос. Вібрації надзвичайні. Все, що летить у космос, вимушено переживати вібрації. І як тільки Веб потрапить у космос, без будь-якого втручання він має розпочати працювати. Два тижні. Саме стільки часу потрібно телескопу Веба для повного розгортання у космосі. Можливо, знадобиться більше часу для розгортання, але перші два тижні після запуску будуть найвідповідальнішими та бентежними. Це операційний центр місії при науковому інституті Балтімора. Ті два тижні після запуску за рівнем хвилювання і напруженості перевищать емоції Суперкубку чи Чемпіонату світу. Роки навчання і наполегливої праці ставляться на противагу моментам. Обсерваторія Веба має близько 50 основних елементів розгортання. 178 механізмів звільнення повинні досконало відпрацювати, щоб розгорнути ці 50 частин. Розгортання космічного телескопа Веба у космосі – це найскладніша операція, яку ми коли-небудь робили. Веб – це не про легкість. Зовсім не просто відправити у космос будь-що. Ви не можете зробити це без ризиків. Веб є ідеальним поєднанням наукового бажання та інженерних можливостей. Унікальний дизайн Джеймса Вебба – це приклад втілення розумної інженерії для досягнення великих наукових цілей. Згідно з планом, незабаром після запуску ми розгортаємо сонячну панель для живлення та антенну з високим коефіцієнтом посилення для зв'язку. Приблизно через 12 годин запускається головний двигун, який своєю потужністю направить телескоп Веба на правильний курс та доставить до точки орбітального призначення. Приблизно 1,6 мільйонів кілометрів від Землі.
На шляху до точки спостереження веб буде рухатися так швидко, що мине орбіту місяця всього за півтори доби. Це вдвічі швидше, ніж рухалися астронавти Аполлона. На місці ми опускаємо протисонцевий щит і підіймаємо основне дзеркало телескопу. Сонячний вітер почне штовхати телескоп, тому ми розгорнемо тримар, щоб зберегти стабілізацію. Головним елементом цього телескопу вважають величезне золоте сегментне дзеркало. Саме воно допоможе нам отримувати нові дивовижні зображення космосу. Але і протисонцевий щит набагато складніший, ніж здається. Він дуже важливий. Без нього нічого не буде працювати. Щит складається з 5 захисних шарів, приблизно 820 квадратних метрів дуже тонкого каптону, завтовшки 1000 дюйма. Змусити ці шари рухатися у потрібному напрямку в умовах повної невагомості надзвичайно складно. Протисонцевий щит закриває телескоп головним чином від тепла, яке випромінює сонце. В теорії це просто. Але в нашій науці немає нічого простого. Особливо, коли ви вже у космосі. Протисонцевий щит телескопа Вебба складається зі 140 механізмів розблокування, приблизно 70 шарнірних вузлів, 8 двигунів розгортання, підшипники, пружини та шестерні, близько 400 швів і 90 кабелів загальною довжиною 460 метрів. Все це тільки для того, щоб тримати протисонцевий щит під контролем, коли він розгортається. Спочатку ми знімаємо спеціальні обмежувачі, які захищають протисонцевий щит під час запуску. Вони згортаються, але не всі. Деякі тримають плівку, доки ми не будемо готові продовжити. Далі ми починаємо розгортати основну частину захисних шарів. Тут настає критична точка. Всі 107 елементів повинні спрацювати за сигналом. Вони звільняють 5 шарів сонцезахисного екрана, дозволяючи їм розширюватися за рухом розгортання центральної стріли. Коли протисонцевий щит повністю розгорнутий, ми починаємо налаштування оптики. По-перше, вторинне дзеркало витягується і фіксується на місці, а спеціальний радіатор позаду телескопа розкладається, що допомагає ще більше знизити температуру пристрою. Далі повністю відкриваємо основне дзеркало та фіксуємо бічні елементи на місці. Після цього космічний телескоп Вебба перебуває в остаточній конфігурації. Але ми ще не закінчили. Після 47 точних операцій розгортання найскладнішого космічного апарату, що коли-небудь робило НАСА, Вебб все ще не придатний до використання. Поки інструменти остигають, ми будемо керувати двигунами за кожним з 18 дзеркал Вебба. Вторинним дзеркалом та дзеркалом точного налаштування, яке розташовано всередині основного дзеркала. Ми точно вирівнюємо дзеркальні сегменти, утворивши ідеальне дзеркало. Тільки тоді Вебб буде готовий досліджувати космос і надсилати нам незабутні знімки. Дякуємо, що дізнаєтесь новинки НАСА на каналі Хмаринка Сайенс. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Долучайтеся до команди наших патронів, щоб подібних відео ставало все більше. Дякуємо студії Радіо Саунд за якісну озвучку.